Вітаю до вашої уваги новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Близько сотні освітян Тернополя сьогодні відзначатимуть День працівників освіти в Українському домі «Перемога». Захід розпочнеться о 15-й годині, повідомила директор Тернопільського комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Галина Литвинюк. День працівників освіти відзначають в Україні з 1994 року. Тридцять учнів 33 шкіл Тернополя взяли участь у молодіжній воєнізованій естафеті, яка відбулась у парку Топільче. Перше місце у змаганнях виборола 22 школа, друге місце зайняла класична гімназія і третє місце у Тернопільської спеціалізованої школи номер 3, повідомив головний суддя змагань Валерій Боднар. Змагалися учасники у 8 естафетах. Як це було, бачив Богдан Буденчук. Учасники змагань шикуються у парку Топільче. У кожній команді по 10 осіб. Сьогодні ми проводимо воєнізовану естафету, яка присвячена Дню захисника України, а також 77-й річниці створення Української повстанської армії, День покрова Пресвятої Богородиці і День українського козацтва. Пояснює правила головний суддя змагань Валерій Боднар. Далі учасники діляться по естафетах. Стартує учень Тернопільського технічного ліцею, 16-річний Степан Жигринюк. Я був першим із наших учасників. Я стартував з старту і складав патрони в магазин. 30 патронів, ну час хто як може. Ну, секунд 30. Наступний етап – це збір і розбір автомата Калашникова. Розбирає АК-47 учень Тернопільської загальноосвітньої школи номер 19 Олександр Стець. Розбирав і збирав автомат, і треба було донести своєму однокласнику автомат. Та вдалося розібрати і зібрати досить швидко, ну, не очікував на такий результат. Думаю, десь 17 секунд розібрав і збирав. В естафеті учасники біжать 1 кілометр, передають автомат своїй команді. Метає гранату на влучність однокласник 24-ї школи Павло Малінович. Я метнув гранату на нуль, це найкращий показник. Після відбувається стрільби з пневматичної гвинтівки. Далі учасники змагань мають на швидкість перенести 10-кілограмовий ящик із боєприпасами. Завдання виконує 15-річний учень 23-ї школи Арсен Козак. Принесені ящика з патронами, вага ящика десь 10 кілограм, метрів 100 десь. Я передав автомат і він виконав завдання визначення азимуту. Це етап з визначення магнітного азимуту, на якому визначають дистанцію до певного предмету. Завдання дає на цій точці суддя Володимир Воробій. На даній точці визначають азимут магнітний. На вказаний місцевий предмет. Місцеві предмети – це все, ну починається, ліхтар, будка, камінь, ліхтар і ліхтар. Похибки є від 3 до 15. Перед фінішом завдання – винести травмованого із радіаційного зараження. Долає дистанцію учениця 3-ї школи Мар'яна Коростіль. Ми вдівали автомат, правильно, потім вдівали противогази, потім бігли в зону зараження і надівали на дівчинку противогаз. І, відповідно, правильно її мали принести в зону там, де немає зараження. Саме знати треба, як вдівати противогаз, через те, що зараження – це небезпечна штука. І потрібно його правильно надіти, потрібно правильно допомогти своїй людині, яка потерпіла, наприклад, не може сама надіти його. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі змагання проводять 15 років поспіль, повідомив Валерій Боднар. Художників з Центральної та Західної України беруть участь у благодійному мистецькому пленері в Зарваниці. Його зорганізовують уже вшосте. У цьогорічній пленерній програмі написання історичних портретів для галереї Андрея Шептицького, яку планують відкрити в Марійському духовному центрі. Пленер розпочався 23 вересня і триватиме до 6 жовтня. У цей день учасники безкоштовно передадуть свої мистецькі твори Марійському духовному центрові. Це будуть портрети гетьманів української держави, повідомив організатор пленеру, художник Микола Шевчук. Це всі новини випуску. З вами була Марія Котенко. Наступний дивіться уже о 8-й годині.